Василь Симоненко. Василь Симоненко народився в 1935 році на Полтавщині, землі, яка подарувала Україні багатьох талановитих митців, мисткинь. Його дитинство та юність припали на роки воєнного і післявоєнного лихоліття. Василь зростав без батька. Його замінив хлопчикові рідний дід Федір, що майстерно вмів виконувати пісні про сиву давнину. Про це Василь Симоненко пізніше написав. А він вимовляє, виспівує гарячі прості слова, і все давниною сивою в очах моїх ожива, і плачу, було й сміюся, як слухаю ті пісні. Спасибі ж тобі, дідусю, за те, що ти дав мені. Мама працювала вчителькою. Саме вона навчила сина жити по совісті. Його однокласники і однокласниці згадують, що він майже не вчив уроків, усе ловив на люту і з пояснень учителя. Пригадайте, такий талант мав Іван Франко. Хіба що уроки з математики доводилося робити вдома. Школа була аж за 9 кілометрів від села, де жила сім'я Симоненків. Учителі розповідали, що одного дня в якусь несусвітню завію, коли учні із сусідніх сіл не прийшли на уроки, Василь усе ж таки дійшов до школи. Ніякі труднощі не були перешкодою навчанні Василя Симоненка. Він був відмінником. У шкільному журналі, який зберігся, тільки п'ятірки, у той час була п'ятибальна система оцінювання. Проте поміж них є одна двійка. Учителька дала завдання написати твір на тему «Моє щасливе дитинство». Робота Василя мала один рядок. «У мене щасливого дитинства не було». Школу Василь Симоненко закінчив із золотою медаллю. Потім навчався на факультеті журналістики Київського університету. У літературі відомий як тонкий лірик, світла людина і патріот. У спадщині поета є і твори для дітей. Один із найвідоміших – казка «Цар Плаксій» та «Лоскотон», яка вам обов'язково сподобається.